За крок до легалізації грального бізнесу Верховна Рада України у першому читанні проголосувала за доопрацьований законопроект, який передбачає роботу гральних закладів у готелях та й загалом їх функціонування за чітко встановленими правилами. Після гучного закриття лотерей та інших приміщень азартних ігор по всій країні прем'єр-міністр заявив, що веде активну боротьбу із незаконним бізнесом. Все це розпочалося після невдачі легалізувати ці процеси. В кінці грудня минулого року Верховна Рада не підтримала законопроект, який виводить з тіні гральний бізнес. Закон повернули на допрацювання. Через місяць, 16 січня, парламент назбирав необхідну кількість голосів. «260 за, рішення прийнято». 260 за, 108 проти. Законопроект 2285-Д передбачає регулювання роботи казино, букмекерських пунктів та лотерей. Для їх діяльності потрібно буде отримати спеціальну ліцензію. Також закон передбачає створення комісії розвитку та регулювання азартних ігор. У проєкті ми врахували всі суттєві фактори – соціальні, економічні і навіть медичні. Ця редакція законопроекту є оптимальною з точки зору інтересів держави, громадян і бізнесу. У проєкті закону ми запроваджуємо принцип відповідальної гри та дозволяємо грати тільки після 21 року. Таким чином чітко регламентуємо відповідальність бізнесу за провокацію та сприяння ігровій залежності, лудоманії. У доопрацьованому законопроекті виключено положення щодо можливості розміщення залів, гральних автоматів та букмекерських пунктів в окремих будівлях. Гральні зали дозволяється розміщувати виключно в готелях, у яких від 3 до 5 зірок. Грати зможуть тільки громадяни, які досягнули 21-річного віку. Щодо реклами азартних ігор, вводимо жорсткі норми, щоб реклама не дурила людей, що азартні ігри – це спосіб легкого збагачення. Запроваджується кримінальна відповідальність за проведення азартних ігор без ліцензії. Будуть запроваджені обмеження на розташування гральних закладів на вулицях міст. Зали гральних автоматів будуть лише в готелях категорії 3, 4, 5 зірок. Також у законі встановлені норми для кожного виду азартних ігор. Для букмекерів законопроект встановлює спеціальні вимоги щодо грального обладнання та сертифікації. Для казино діятиме вимога розміщуватися виключно на території готелів з відповідним номерним фондом для різних територій. Для гральних автоматів обмежується кількість до 40 тисяч одиниць. Право на розміщення автоматів реалізується за допомогою електронних аукціонів. Для лотерей передбачається 3 ліцензії на випуск та проведення лотерей. Для онлайн-покеру встановлюється вимоги до приміщень та спеціальні правила проведення покерних турнірів. Владислав Корнелюк для новин «На часі».